що тут уже бургерів.
Фракції питають, вони його. Ти думаєш, вони про когось думати будуть, що вони думають про свої кармани? Плюс-минус объяснила, что это должно быть. Там Ну я не знаю, воно хай що включається там. Видно, воно там має. Да. Yes. Дякую нам. Ми з тим Мартинком говоримо.